З 6 до 12 липня на парафії Архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви проходитимуть веселі канікули з Богом. Організатори не лише розважатимуть дітей, а й навчатимуть християнським цінностям. Далі у сюжеті. Вже стало доброю традицією під час літнього відпочинку від шкільних занять проводити для дітей розваги. Щороку християнський табір «Веселі канікули з Богом» проводять в різних містах і селах. Програма «Веселих канікул з Богом» є унікальною тим, що вона побудована згідно з методикою відомого італійського душпастера, який працював з молоддю – Джованні Боско. Дітей під час «Веселих канікул» не лише розважатимуть, а й навчатимуть християнським цінностям. Зокрема, розповідатимуть про святі тайни хрещення, священства миропомазання. Цей табір є найперше несе християнську ідею про те, що виховання, основні правди віри, про те, що доноситься до самих дітей. Найперше це через богослуження, молитву, які служаться в кожного дня в таких таборових днях. І окрім цього, священники чи семінаристи дають катехетичну науку, розкриваючи через катехетичні правди ту чи іншу мету, тему дня. Веселі канікули з Богом розпочнуть 6 липня. Щодня діти збиратимуться о 10-й годині біля Катедрального собору. Темою «Веселих канікул з Богом» цього року буде постать митрополита Андрея Шептицького. Завжди вони є десь зосереджені на розкриття певної тематики і розкриттям року, який відзначає сама церква. І цього річ це є відзначення року митрополита Андрея Шептицького. І в цих таборах ми також розкриваємо постать самого митрополита, яка є дуже вагомою і дуже такою потрібним прикладом для кожного з нас, українця, особливо в такі часи, які був дуже мужньою особою, персоною і добрим прикладом, добрим батьком, пастором, який вів свій народ, своїх вірних, і показував, як можна жити вільними, дійсно думаючими людьми у своїй державі, які переживав за своїх людей. І це ми відкриваємо зараз наново, бо для наших, особливо молоді, дітей, цю постать митрополита Андрея в цих таборах. Священники запрошують усіх охочих прийти та заздалегідь зареєструвати у табір дітей віком від 8 до 16 років. Участь безкоштовна. Тут вони проводитимуть час весело і цікаво. Навчать пізнавати себе, своїх друзів, а найголовніше – разом пізнати Бога, щоб у такий спосіб жити радісно, бути щасливим від того, що вони християни. Самі веселі канікули – це дозвілля в радості і без гріха. Тут діти мають велику змогу пізнати Бога через катехізацію братів-семінаристів, також прославляють Бога у своїх бансах, піснях, великих іграх. Наша місія як братів-семінаристів, як аніматорів, аніматор найперше – це той, хто надихає, той, який робить життя яскравим, таким кольоровим. Наша місія як братів-семінаристів – це навчити дітей про того Бога, в якого ми віримо. Чим для мене веселі канікули – це найперше є маса позитивних вражень, нових знайомств, а також можливість представити дітям Бога у інші такі цікаві для них інтерпретації. Тобто, як вже говорив брат Руслан, ми проводимо з ними цілий день фактично, і з ними співаємо різні християнські пісні, маємо з ними літургію. Тобто, ми представляємо Бога такий цікавий для них спосіб, щоб їх привести якось якраз власне через ці пісні, танці, навіть ті ігри до Бога, і щоб їм було цікаво, а не було нудно, і щоб вони якось мали в собі кожен таке зацікавлення.